Всім привіт, друзі! Зараз швиденько вам покажу свій актуальний незмиваємий догляд за волоссям. За висвітленим, довгим, сухим, білим волоссям. Тож, зараз вас переключаю і будемо дивитися, що я маю. Дивіться, у мене назбиралося аж цілий тазік, ціле відро таких засобів для волосся. І будемо починати від самих актуальних і до тих, які я вживаю на кожний день. Почну з цих трьох засобів. Це спреї двохфазний, цей, наприклад, цей ні, цей гіалуроновий і цей такий аргановий. Спреї для волосся, які допомагають легко розчісувати сухе волосся. Краще воно укладається, стає більш гладеньке, бо біле висвітлене волосся має тенденцію до пушіння. Тому дуже потрібні отакі от двохфазні засоби, які допоможуть волосся розчесати, зволожити і привести його вже в більш гарний естетичний стан. Ну, бо біле волосся – це якби хворе волосся, я так на нього називаю, тому що його вже не вилічиш. Його можна тільки зверху зробити більш візуально гарне. Ось, тому потрібні такі спреї. Хоч недавно я була проти таких спреїв, бо мені видавалося, що вони тільки сушать волосся. Але так вам скажу, що без них з блонд волоссям це би було нереально. Наступне, що я накладаю на вологе волосся, це такі крема. Цей крем від Bad Head, він проти пушення волосся. Волосся стає гладке, більш легко укладається. Така олійка для кінцівок з Only Bio. Це я купую все в Польщі, не знаю, чи є в Україні і в інших странах. Далі такий крем від Schwarzkopf, від Osis. Він допомагає волосся теж тримати в більш гарному візуальному стані. Дає допомогу, щоб волосся гарно було гладеньке, не електризувалось і не пушило, що саме головне. Я все беру на проти пушення. Далі від Янтар такий серум. Він теж дуже всього накладаю дуже трошки. По одній крапельці. Забула ще ось такий крем від Kérastase, такий цемент для волосся. Він і термозахист. І він дуже добре вигладжує волосся, дуже добре перед сушінням волосся. І так сухе, якщо ви його ще сушите різними приборами, то вам потрібний цей засіб. Я була наставлена негативно до нього, але так вам скажу, що вже більш-менш мені подобається. Ось. Тому ось це все я накладую на своє волосся. Також у мене є ще от Anven, це я теж купую в Польщі, такий крем без змивання, тут пише. Він теж, ну зовсім трошки, я всього даю по одній краплі. То видається дуже багато, але по одній малесенькій крапельці все це накладаю на вологе волосся після спрею. Наступне, що я роблю для сухого волосся, це, звичайно, маски на ніч з оліями. І олії я беру з Only Bio. Для блонд волосся дуже важливі теж масла різні, кокосове, арганове і так далі. Маю таке з Maracan Oil. Воно дуже добре, воно реанімує волосся ваше. Вибачте, що бутилки в мене в такому стані, але я тут якось вимивати їх не збираюсь. Тому як є, так я показую, що я вживаю попросту і все. Ось, і таке Maracan Oil, воно дуже густе. Його треба зовсім трошки. Якщо на ніч робити з ним маски, ну то супер. А якщо так на кожний день, можна переборщити, і волосся буде посклеєне, жирне. І тому я лише трошки його ще наразі використала, але дам йому ще шанс. Не скажу, що вау і досить дороге. Така бутилочка коштує 60-70 злотих. Це досить багато, якщо переводити на гривні, на такий маленький об'єм 25 мл. Ось. Недавно хтось порадив в TikTok-у чи десь побачила ось такий спрей олія для волосся від Лірен. Можна наносити як на ніч, як маску, а можна просто на вологе волосся. Також можна на тіло, бо це і для тіла, і для волосся. Не скажу, що вау, і ніяке гладке волосся воно не дає. Поки що маю ще дуже, бо не користуюся. Так, направду, ця серія з Only Bio дуже хороша. Це спеціальні вже готові маски з оліями для
того, щоб робити собі на ніч масочку. Тобто тут намішані різні олії, якісь там, які потрібні для нашого волосся. Ви просто в одній бутилці маєте все, що потрібно вашому волосю, наносите на ніч і ранком змиваєте. Не треба купляти всього окремо, тому я дуже рекомендую ось це з Only Bio, ця фірма. Це у мене такий серум, який не потрібно змивати. Він відноситься до тих кремів, які я показувала перед цим, але я його рідко накладаю. Його теж можна накладати на ніч разом з цими маслами, як додаткове таке відживлення волосся. Ось, і в мене багато таких олійок, потім на вологе волосся я ще наношу такі олійка для кінцівок, а ці олії це для масок, так? Щоб на ніч робити іменно з ними маски. Дуже подобається ця дуо-маска з Янтара, не знаю, чи вона є в Україні, але тут я купляю її в Росмані. Вона для дуже знищених волосся, пише. Вона дійсно відбудовує, волосся стає більш гладеньке. Вже друге опакування. Правда, мені такого опакування надовго не вистачає, бо в мене волосся довге. Тут є 200 мл, і я люблю багато накладати всього на волосся, тому моє волосся просто пожирає все. Тому тут досить маленький об'єм, а великого об'єму у них немає. Досить непоганий такий крем від Kérastase, який має в собі дуже багато різних там елементів, які при висвітленні волосся виходять з цього волосся. Так? Він містить гіалуронову кислоту, він допомагає заповнити цими пептидами, ліпідами і так далі це волосся. Непогане. Користуюсь перед сушінням волосся, тож одну краплю. Ну, звичайно, я це все одразу не накладаю на волосся, я комбіную. Один раз то, другий раз то, третій раз то. Наприклад, один раз ось такий состав, так, це і то. А другий раз якісь інші 3-4 бутилочки візьму. Дивлячись, що потребую зараз від волосся, всього зразу не накладеш, бо буде, напевно, обтяжене волосся. Тому важливо по одній краплі і по чуть-чуть, того, так? Далі арганове масло від Ісани, непогане, але дуже-дуже жирне. І дуже важко його змити, воно ось, дуже густе таке, і реально мені дуже важко часами його змити з волосся, тому стараюсь його на ніч добре накладати, зранку змивати. Ось, робити з ним такі маски. Вже колись мені хвалили ось цю олійку від L'Oréal, і так направду вам скажу, що не була в захваті. Це не вау, плюс тут є спирт. Я дуже не люблю, коли в такі олійки для кінцівок кладуть спирт. Тому що спирт висушує волосся, ще й блонд волосся. Я вже блондинка більше 15 років, мені здається, я вже все знаю про блонд волосся. І олія з спиртом висушують волосся. Ось набагато кращий цей засіб, він вже практично закінчився. Це від Schwarzkopf, два етапи. Один у мене вже закінчився, а це якби етап другий, а олійка. Перший етап був такий, як крем. Воно так і продається в такому составі. Один і друга бутилочка. І скажу вам, що ця олійка більш легка, без жодного спирта. Нічого в ньому немає такого, що волосся висушує. І має в собі кератин, щоб волосся було теж гладеньке, блискуче, дуже гарно, приємно пахне. Так, чесно кажучи, за блондом потрібен дуже добрий догляд. Дуже багато різних засобів, бо волосся сухе просто це все пожирає в одну хвилину. І тому да, мені ось потрібен такий максимальний состав цих усіх засобів, щоб волосся відбудувати, зволожити, щоб воно було гарне. Тому я вживаю дуже багато цих засобів. Але не забувайте правильно мити волосся, мити лише шкіру голови. Блонд волосся потребує тонування кожного місяця. Ви мусите вживати теж фіолетові ці маски, які допомагають забити жовтий пігмент для волосся, принаймні трошки. В наступному відео розкажу і покажу, які я вживаю фіолетові маски для волосся, що допомагають мені забрати цей жовтий відтінок з волос. Так? Зараз якраз не користувалася, трохи вже вимилось волосся і потрібно якби його затонувати цією фіолетовою маскою. Ось. І в наступному відео теж розкажу про маски для волосся, які дуже допомагають відбудувати волосся в 5 минут. От якщо вам потрібен результат зволоження максимально волосся, то обов'язково покажу вам всі свої маски. Підписуйтесь на мій канал, було приємно поспілкуватися.